Всім привіт! Це подкаст «Коли все має значення». Мене звати Ангеліна Карякіна і зі мною незмінна... Наталка Гуменюк. Привіт, Наталко! Говорили ви з дуже цікавою людиною, нашим давнім колегою, з яким ми співпрацювали не раз. Звати його Гевін Ріс, і він спеціаліст з питань травми, відомого в Україні добре, особливо в медійних колах, ДАР-центру. Це центр, який займається травмою серед журналістів, тобто це і викладання травми, і робота з травмою самих журналістів. Доволі широка спеціалізація в цього центру, який дуже багато років спеціально цим займається. Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила поговорити з Гевіном і на чому ви фокусувалися цього разу? Центр сам називається «Центр журналістики і травми», який був заснований американським журналістом Брюсом Шапіро, коли той сам, потрапивши в травматичну ситуацію, зрозумів, що журналісти часто просто не мають механіки того, як спілкуватися з потерпілими, і його комунікація з журналістами виявилася швидше негативною. Це американський журналіст, але ДАР-центр журналістики і травми став світовим, він працює і в Британії, і в Австралії, і поширився на Європу. І останнє десятиліття вже його практики застосовуються в Україні. Ми познайомилися з Гевіном ще в 2014 році, коли війна тільки прийшла до нашої країни. Я мала змогу тоді трошки повчитися певним практикам, і коли ми засновували The Reckoning Project, по суті, механіки, практики ДАР-центру для нас стали ключовими. Ми їх там перепридумали, озброївшись тим, як працювати, по-перше, з потерпілими, і, по-друге, як собі давати раду, особливо працюючи з такими темами. Гевін, власне, був в Україні енний раз, він тут буває доволі часто, після повномасштабного вторгнення також. Вони робили чимало програм спеціально для українських журналістів, але що мені здалося? Що, по суті, ті навики, які нам подарував ДАР-центр і які фактично описував Гевін, є не тільки для журналістів. По суті, ми живемо в суспільстві, де дуже багато людей говорять про травму, говорять про війну, можливо, до кінця не розуміють, як правильно комунікувати з людьми, з якими щось відбулося. Це можуть бути і родичі, і близькі, і знайомі, і колеги. Мені чомусь здалося, що ці всі речі, всі ці підказки, вони можуть бути надзвичайно важливими і корисними взагалі для розуміння широкої аудиторії, навіть не професійною, не тільки нашими колегами, а усіма. Я, власне, просила Гевіна пояснити природу травми, як вона працює, ну, якими є характеристики. Про це, власне, була розмова. Але я додам, що він також наполягає, що дуже важливо говорити про стійкість суспільства, якщо ти постійно будеш думати про те, що травма шкодить, якщо ти постійно будеш жити в тій думці, що ось ми травмоване суспільство, це навпаки може створити нервовий стан, який також буде більше шкодити. Це якесь таке самонавіювання, коли ти, говорячи постійно про те, що, можливо, ми всі травмовані, доводиш себе до стану надмірного переживання. Власне, що важливо було розуміти і, напевно, розказати, це про те, що сама комунікація людей між собою, людей, які щось пережили страшне, і можливість зрозуміти, що тебе чують і тебе розуміють, є, напевно, найбільшим порятунком. Чи можна сказати, що ситуація в Україні і війна в Україні щось нове, якісь нові знання або нові кейси відкрила взагалі в цій царині, що ми, я не знаю, ну не те, щоб там чимось особливі, але чимось наша ситуація особливо відрізняється від інших конфліктів? Я, напевно, не можу про це сказати, тому що я, коли була навіть на першому семінарі в 14-му чи 15-му, коли я була на одному з перших семінарів ДАР-центру в перші роки після 14-го і спілкувалася з журналістами, там, які працювали на той час в Сирії, на Балканах, я дуже добре пам'ятаю, що розмови, які вони вели про свій досвід, були настільки жахливими. Це були історії журналістів, які там розказували, як вони себе знаходили в могилах закопаними, в якихось масових після розстрілів, коли вони говорили з дітьми-солдатами, коли говорили про такий рівень насильства, який вони, наприклад, бачили під час геноциду в Руанді, під час геноциду в Срєбреніці. Що ти розумієш, що ці
історії надзвичайно складні, але що, напевно, важливо і цікаво, на чому наполіг Гевін, чому йому дуже важливо і дар центру, але йому особисто дуже важливо працювати в Україні, тут бувати, не просто тому, що він любить цю країну, тут сюди гарно приїжджати, тут є з чим працювати. А про те, що насправді його основна робота, то центр травми, він же не тільки працює з війнами, він говорить про розмови, про домашнє насильство, людьми, які переживали різного роду сексуальне насильство. Це, в принципі, дуже інші страшні ситуації, які пов'язані не тільки з війною. І, власне, він говорить, що в ситуації в Україні він бачить приклад такого випадку, коли є російський диктатор Путін, який, по суті, поводиться як типовий аб'юзер. І от вся оця його робота з вцілілими, які переживали сексуальне насильство, тортури, кування на вулиці, домашнє насильство, вона все-таки має патерни, наша війна, того, як фактично диктатор робить це просто на рівні країни. Ну, є навіть певні теоретики, певні науковці, які говорять, для того, щоб зрозуміти політичну тиранію, треба зрозуміти тиранію домашнього насильства. Тому що логіка дії тирана така сама. Власне, для нього Путін, по суті, є таким уособленням на політичному рівні цього аб'юзу, цієї жорстокості, знущання над людьми. Тому, окрім того, що Україна захищає свободу і базові людські громадянські цінності, це також і приклад боротьби проти знущання над людиною як такою класичного тирана і аб'юзера. Напевно, в цьому є от особливість його підходу. Ми, можливо, менше про це говорили, але він наполіг на тому, щоб ми зосередилися на цьому, підводячи до розмови в нашій розмові з тобою, щоб люди також розуміли його особисту мотивацію від його 20-літньої роботи з травмою і намаганням допомогти великій кількості людей розібратися, перекласти це на якийсь інший політичний вимір, вимір цілої війни. Ну що ж, давайте слухати розмову Наталки Гуменюк з Гевіном Рісом, спеціалістом з травми Дар-центру, Центру журналістики і травми. Поїхали. Гевіне, я дуже рада бачити тебе в Києві. Це насправді чудово повернутися мені сюди. Ми знайомі досить давно, і я дуже ціную твої професійні поради та роботу Дар-центру загалом. Мабуть, почну нашу розмову з прикладу, який чимало людей в Україні не назвуть найпоказовішим, коли говорити про війну та травму. Тоді як я, виступаючи на конференціях, спілкуючись з журналістами, інколи проводячи тренінги про те, як спілкуватися з людьми, які пережили травму, дуже добре пам'ятаю саме цю рекомендацію, яку засвоїла ще в 2014-15 роках завдяки Дар-центру. Пригадую розмову, яка в нас була з воєнними кореспондентами, які робили репортажі про жахливі війни по всьому світу, від Сирії до Боснії. Але ви навели приклад історії жінки, в якої брали інтерв'ю про загибель її хлопця під час авіатрощі у Франції. Жінка рознервувалась, вийшла з себе після того, як журналіст опублікував статтю. Це сталося тому, що репортери не попросили її надати світлину її хлопця. Вони самостійно взяли його фотографію з Фейсбуку. З фото було все гаразд. Це не була якась драматична ситуація, коли щось було не так через журналістську помилку. Йшлося не про війну, то була авіатроща у Франції. Але ви пояснили, що проблема полягала в тому, що люди, які мають травматичний досвід, насамперед відчувають повну втрату контролю, зруйнувався світ. І найважливішим у цьому випадку було надати можливість цій жінці самі обрати світлину нареченого до публікації, не позбавляти її відчуття контролю, навпаки. Відтоді, коли ми говоримо про воєнні злочини, геноцид, злочини проти людяності і жертви, які зазнають величезне страждання, які переживають українці, я часто починаю свої тренінги саме з цього прикладу. Поясни, чому саме відчуття контролю є таким критичним для розуміння травми? Так, звісно. Отже, це йде дуже глибоко. Існує багато різних сценаріїв, за якими люди відчувають втрату контролю після травматичної події. Один з них полягає в тому, що коли ми перебуваємо в момент найгострішої для нас загрози, наше тіло видає певну серію біологічних реакцій, які схожі на примітивний набір тварини. Всі ці реакції насправді допомагають нашому виживанню.
коли ми намагаємося впоратися з чимось, що загрожує нам чи викликає у нас занепокоєння. Але вони не є інтелектуальними. Частина нашого мозку, так званий мислячий мозок, який намагається зрозуміти, що відбувається, та осмислити все, переходить в автономний режим. Тому, коли люди потрапляють у травматичні ситуації, пам'ять дещо інакше працює. Моделі та процеси мислення людей дещо відрізняються. Тож у момент, коли хтось переживає велику втрату, яка є травматичною подією, приміром, втрата близької людини, ці біологічні, примітивні, якщо хочете, але дуже важливі реакції можуть виникнути миттєво. Люди не зовсім їх розуміють, оскільки в таких ситуаціях мозок повністю не задіяний. Виникає дуже реальне відчуття відсутності зв'язку з самим собою та відсутності зв'язку з іншими людьми. Ми говоримо про важливість осмислення важких речей, які стаються, але в той момент, коли вони трапляються, ми не можемо осягнути та зрозуміти їх. Ось чому суть. Тож, коли хтось ззовні приходить і робить речі, які, як здається людині, позбавляють її контролю, то це часто перетворюється на велику проблему. Хочу сказати ще про одну річ, пов'язану із втратою контролю. Дуже часто, коли ми говоримо про травматичні ситуації в Україні, то до людей ставляться як до об'єктів, як до речей, які не мають значення. Приміром, когось катували російські солдати. В прямому сенсі їхнє відчуття контролю відібрали через насильство, яке над ними чинили. Ще один спосіб, через який ми втрачаємо контроль або можемо відчути його втрату, полягає в тому, що ми не знаємо, яке майбутнє нас чекає. Хтось з близьких наших гине, всі плани про те, що ви будете робити наступного тижня або через два тижні, змінилися, оскільки цієї людини біля вас більше немає. Відразу вам потрібно взаємодіяти з чиновниками, заповнювати різні анкети в поліції. Все це виходить за межі нашого звичайного досвіду. Воно раптово навалюється на людей у стані гострої кризи. Тому дуже важливо, коли ми розмовляємо з такими людьми, робити те, що допомагає їм почуватися безпечніше, надає їм відчуття відносної безпеки та можливість відновити зв'язок із собою, якщо це потрібно. Якщо заглибитися в поняття травми, то що це насправді? Чому виникає відчуття втрати контролю? Багато хто зараз говорить про те, що ми всі травмовані. Але, зрештою, що таке травма? Як її описати? Я є фахівцем із травм. Понад 18 років я працюю з журналістами, правозахисниками, кінематографістами та клінічними психологами. Але коли хтось каже, що хтось травмований, я насправді не знаю, що це означає. Що вони мають на увазі? Що означає це, що хтось переживає дуже прикрий досвід, сповнений багатьох турбот? Це їх сколихнуло, вони втратили сон, та з ними відбуваються всілякі інші речі, які, знаєте, цілком є невід'ємною частиною життєвого циклу людини. Природна історія страждань, якщо хочете, припускає, що люди мають такі види травматичних реакцій. Або коли кажуть, що хтось травмований, то чи мають ці люди на увазі, що хтось настільки сильно постраждав, що він переносить глибоку травму і, ймовірно, буде страждати протягом тривалого часу, якщо не буде належного лікування. Отже, це два різні види розуміння слова «травма». І тут, мабуть, варто просто швидко пояснити, що існує такий клінічний стан, про який люди чули як про посттравматичний стресовий розлад. Вся суть посттравматичного стресового розладу в тому, що це і є посттравма. Зараз в українському суспільстві є багато людей, які, цілком зрозуміло, мають різноманітні прояви, які можуть бути пов'язані з травмою. Ви очікуєте, що люди матимуть подібні стани в зоні бойових дій. Але це не означає, що вони будуть глибоко травмовані цим досвідом. Можливо, що деякі з них можуть мати довготривалі, особливі психологічні прояви через війну. Але це не те саме, що мати травму. Також дуже важливо розуміти, що люди іноді по-іншому відчувають життя, коли вони перебувають в країні під час війни. Але це не означає, що у них посттравматичний стресовий розлад або більш тривалі серйозні стани та хвороби. Зараз точиться чимало розмов про те, що травмованим є усе наше суспільство. По-перше, я б не хотіла погоджуватися з таким підходом. Я розумію, що були і інші війни. Ми пережили Другу світову війну. Можна говорити, певно, усе суспільство тоді було травмованим. Але наші прадіди це подолали. Так, певно, було багато проблем після Другої світової.
Можливо, на той час не було усвідомлення, що потрібна терапія, не було належного усвідомлення травми, потреби працювати з психологічними проблемами. І якщо люди обійшлися без терапії і психологічної підтримки після Другої світової, не означає, що до цього треба ставитися недбало нині. Навпаки, вважаю, що ми маємо поширювати більше знань про те, що варто дбати про своє психічне здоров'я. У нас відсутня звичка звертатися за допомогою до фахівців, якщо це потрібно. У нас немає традиції проговорювати свої внутрішні почуття. Тож я цілком підтримую, що потрібно просувати інший підхід. І це не має бути як після Другої світової. Через десятиліття ми зрозуміли, що є чому вчитися. Але мене турбує думка, що травмовані всі, що вся країна в такому собі коматозному стані. Чи можеш ти насправді пояснити, як про це говорити і думати? Давай розкладемо це логічно. Якщо ви допускаєте думку про те, що всі травмовані, то таким чином це означає, що ніхто не травмований. Якщо всі мають абсолютно однаковий статус, то зі всіма відбувається абсолютно однаковий набір речей та подій. Але ми говоримо про багатовимірний, дуже мінливий ландшафт. Є люди, які мають справу з величезною кількістю особистих втрат і болю. Можливо, є жертвами тортур. З ними багато чого жахливого відбувається. А потім у вас є набагато більша група людей, у яких певне сприйняття свого майбутнього закрилося, і вони мають відчуття загрози через брак відчуття безпеки, через можливий авіаудар. Але це різні досвіди, і всі вони вагомі і дійсні. Про що нам потрібно подумати? Так це про те, що нам насправді потрібно розуміти ці різні індивідуальні переживання. Не робити це чимось подвійним, не говорити, мовляв, це справжні травмовані люди, а інші не є травмованими. Це не дуже корисно, тому що кожен має певний досвід. Важливо, щоб люди мали можливість зрозуміти та обробити свою реакцію на війну, щоб бути більш стійкими. А що таке стійкість? І що є джерелом стійкості? Це слово в Україні вживають надто часто. Всі так пишаються, наскільки стійкими є українці. І інколи я думаю, а чи не передали ми коті меду з цією гордістю про власну витривалість? Чи це навпаки не змушує нас закриватися, соромитися, не бути відвертими про те, що насправді нам погано? То що таке справжня стійкість? Чи вона природня для всіх, чи навпаки це виняток? Від чого це залежить? Отже, знову стійкість, травма – це слова, які люди вживають в Україні весь час. Але ми не приділяємо достатньо часу тому, щоб точно визначити, що ми розуміємо під цими словами. Інколи, коли говорять про стійкість, вони мають на увазі те, що на них все, що довкола, не впливає, не чіпляє. Вони начебто у міцній броні та усе стійко переносять, що з ними трапляється. Іноді, коли говорять про стійкість, мають на увазі здатність прогнутися назад, ніби гілка, що гнеться від вітру. Якби ця гілка не пристосовувалася, то вітер би її зламав, оскільки його сила надто потужна. Отже, мова йде про пристосування та адаптацію, а також про різні ідеї стійкості. Ми у дар-центрі не розглядаємо стійкість як фіксовану річ, з якою ви народжуєтесь. Ми не говоримо про те, що це генетична риса, яку мають люди. Якою б сильною людина не була, якими природними перевагами вона не володіла в дитинстві, походженням, генами чи чимось іншим, завжди може виникнути ситуація, яка може бути непосильною для будь-кого. Насправді, найкорисніший спосіб дивитися на стійкість як на процес – це те, чому ви вчитеся. Це набір танцювальних рухів, речей, які ви робите, щоб адаптуватися до складних обставин. Коли ми говоримо про пристосування, тоді тестом для цього є питання про те, наскільки добре ми справляємося. Тож це не те ж саме, що на тебе ніщо не впливає ніяким чином. Це не те ж саме, що ти не маєш ніяких почуттів. Це не те саме, що в тебе немає справді важких часів і поганих днів. Мова про те, щоб знайти свій шлях, особистий підхід, щоб функціонувати, виконувати завдання та мати можливість жити життям, яке відповідає власним цінностям. Є американський клінічний психолог з Колумбійського університету Джордж Бонанно. Він каже, що стійкість трохи схожа на проведення експериментів. Отже, ви відчуваєте себе жахливо, тому що експеримент не виходить. Іноді піти кудись і проговорити з друзями свої невдачі спрацьовує, а іноді ні. Отже, якщо це не допомагає, який інший інструмент я можу спробувати? Можливо, мені треба щось зробити, щоб мене відволікло від того, через що я засмучений. Можливо, мені треба піти потренуватися в спортзал.
що я оберу, не має особливого значення, але це здатність пробувати різні речі, поки ми не знайдемо те, що для нас спрацює. І це все можна розглядати в контексті того, як ти справляєшся, як ти залишаєшся на зв'язку з собою та іншими людьми. Ти сказав, що кожен досвід має значення. Звичайно, так. І геть некоректно порівнювати трагедії, визначати, яка з них гірша, яка ні. Я завжди пам'ятаю, що коли ми робимо репортажі, то можемо зустріти різних людей в одному і тому ж селі. От записуєш інтерв'ю з людиною, яка втратила члена родини, коханого. Згодом зустрічаєш в тому ж селі людину, в якої зруйновано будинок. А потім людину, яка втратила своїх курей. І інколи людина, яка втратила своїх курей, переживає велике горе. Здебільшого через те, що ці кури, можливо, символізували для неї щось більше, аніж просто звійських птахів. Це втрата чогось більшого. Та все одно, через деякий час журналісту майже неможливо не співвідносити. Перед очима забагато зруйнованих будинків. І підходячи до чергової хати, може видатися, та я бачила куди гірші руйнування. Порівняння ніби неминуче. Але якщо взяти ширший контекст, то знаєш, ми всі чуємо сирени повітряної тривоги. Цієї ночі через неї я просто не виспалася. Але хтось, може, зовсім не спав? Бо шахет біля цієї людини пролітав поруч. А хтось через подібну трагедію втратив члена родини. Хтось приїхав з міста, яке вже стерте з поверхні землі. І для них чути повітряну сирену – це щось інше. Бо вони були під бомбардуваннями, і їхній будинок десь в Авдіївці вже зруйнований. Так що все-таки це різні речі. Ми досі не розуміємо, як про це говорити, уникаючи порівняння. Ми розмовляємо з оцілілими післявоєнних злочинів. І коли я чую, коли хтось скаржиться на менш важливі практичні речі, навіть не знаю, як реагувати. Тож, як нам бути з цим під час спілкування, щоб не знецінювати чийсь досвід? Але все ж важить, що ці досвіди різні. Все це нелегко. Якщо ти журналіст, то працюєш в такій ситуації, коли спочатку зустрічаєш людей, які втратили дітей, а потім зустрічаєш тих, хто втратив своїх тварин. Цей контраст дуже складний та заплутаний. Тому я відповім на це питання так. Дуже важливо, щоб журналісти якомога більше піклувалися про себе, коли вони виконують подібну роботу. Отже, вони повинні мати внутрішню пропускну здатність чи психологічну енергію, щоб глибоко занурюватися в ситуацію. Вони зустрічаються з людиною, яка щойно втратила тварину. Але перед тим вони інтерв'ювали когось, хто втратив дитину. Тому, коли вони беруть інтерв'ю з людиною, тварина якої загинула, потрібно зробити глибокий вдих і просто нагадати собі, що відбувається, та нагадати контекст цього спілкування. А він в тому, що людина, у якої беруть інтерв'ю зараз, не знає, у кого журналіст брав інтерв'ю того ранку перед нею. Вони не знають іншої історії, і вони засмучені через свої проблеми. Тоді це потрібно не порівнювати, а приносити своєрідне співчуття, яке є трохи дивним словом. Але це справді важлива річ для клінічного психолога, який працює з людьми, які пройшли тортури або розповідають про свою втрату, потім визнавати, що людина, яка турбується про засоби до існування, свою ферму, є людиною, яка все ще страждає в цей момент, але в інший спосіб. І тому, якщо хтось збирається вести розмову про продукти, то ви маєте це усвідомити. Це складність і це важко робити. Це дуже важко робити в найкращі часи. І я думаю, що це ще важче під час війни. Треба триматися певного рівня самосвідомості та мати простір для осмислення, щоб нагадувати собі, що ця людина не знає про іншу людину. Ця людина зараз тут, і в неї така ситуація. Що я можу зробити, щоб створити безпечний простір для неї? Інша річ, про яку, можливо, варто пам'ятати, як ти сказала раніше, полягає в тому, що ми не знаємо достеменно, які ця людина пережила інші втрати чи який досвід має. Наприклад, вона може триматися своєї ферми, тому що у неї було дуже травматичне дитинство або минуле. Ми не знаємо внутрішньої глибокої її історії. Тож я думаю, що мова йде про надання людям вигоди з часом. Ще одна річ, про яку я хочу нагадати, це також подумати про те, що потрібно для того, щоб ми були ефективними. Ми проводимо інтерв'ю у людей у таких обставинах, і що відбувається? Ми відчуваємо, як весь цей гнів, агресія вибухають всередині нас, і ми думаємо, як ця людина сміє говорити про це. Я не можу про це слухати, тому що сьогодні вранці у мене була жахлива або дуже важка розмова. Треба трохи потурбуватися про себе,
поспівчувати собі і усвідомити, що ми можемо наражати себе на дуже важкі речі, і це призведе до складних емоцій, і як нам з ними ефективно працювати далі. Пригадую жінку з Чернігова, у якої наша команда брала інтерв'ю. Та пережила бомбардування Чернігова у перші дні Великої війни. Вона зазнала легкого поранення, але її квартиру зруйновано. Вона говорила про це так, що стало зрозумілим, що її помешкання надзвичайно цінне для неї. Але це не можна було усвідомити, не знаючи, що ця жінка була сиротою. Це була її перша квартира, і для неї власне житло було надзвичайно важливим. Все своє життя вона присвятила тому, щоб мати власний дім. Їй за 60. Вона не молода. Але то була мета її життя. Місце, яке вона могла назвати домом. Для неї важливо було завжди дуже добре виглядати, бо, ймовірно, її цькувало у школі, що вона була біднішою за інших. Тож вона завжди прагне бути дуже гарною, навіть коли вона в лікарні, коли приїжджають репортери. І вона хотіла, щоб її квартира була ідеально чистою, тому їй страшенно соромно показувати руїни в її будинку. Але зараз відбуваються і інші розмови, які мене турбують. Чимало українців виїхали з України. І, звичайно, через цей розрив з батьківщиною ці люди багато говорять про власну травму. Наскільки їм там погано. Я сама спілкуюся з людьми, які іммігрували. І які розповідали, наскільки складним є їхнє життя за кордоном, як важко адаптуватися, як воно бути біженцями. Але потім виникає непорозуміння, коли ти говориш, що ти живеш з сиренами повітряної тривоги, не спиш, тебе позбавляють всього. То чому ви там скаржитеся у безпеці? Не тільки я, але й інші переймаються тим, що ми неминуче порівнюємо досвіди різних прошарків суспільства. Ще я не розумію одну річ. У мене широке коло друзів і колег. Я бачу, що деякі з них почуваються геть кепсько. Вони не можуть працювати, вони вигоріли, вони хочуть мігрувати. Хоча, на мій погляд, вони не переживали щось надто особливе, коли з іншого боку є люди, які пережили щось страшне, але вони сильні, активні. Кожен може пригадати такого друга або колегу. І ти справді не розумієш, чому через війну одні люди залишаються сильними, а інші – ні. І часто це не пов'язане з тим, що саме вони пережили. Після мого дослідження травми можу сказати, що існує дві речі, які найбільш тісно пов'язані зі стійкістю та тим, як добре люди здатні функціонувати в складних обставинах. Одна подібна до відчуття сенсу і загальної мети, що надає можливості позбавитися думки про свою безпорадність. А інша – це соціальні зв'язки. Зараз у вас є біженці або люди, які можуть бути досить ізольованими. Вони перебувають в спільноті та культурі, яку вони насправді не розуміють. Вони не володіють мовою. Я живу в Берліні, і там є дуже велика українська громада, яка з'явилася там вже після повномасштабного вторгнення. Вони спостерігають за подіями в Україні здалеку і нічого не можуть вдіяти. Як ти вже згадувала раніше, це і відчуття провини, це і досить потужне відчуття безпорадності. Усі види інших емоцій, про які ми говоримо, начебто збільшуються. Це може з'явитися навіть від простого перегляду телевізора. Приміром, я дивлюся досить багато сюжетів про Україну. Але я помітив, що в Берліні я дивлюся більше репортажів з лінії фронту, ніж за тиждень, коли був тут, у Києві, тому що тут я зустрічаюсь з людьми, спілкуюся та дізнаюся все від них. Один клінічний психолог провів дослідження після вибуху під час бостонського марафону. Якщо ви пам'ятаєте, то на бостонському марафоні хтось заклав вибухівку нібито у сміттярку чи щось таке. Багато людей було вбито і отримали важкі поранення, зокрема втратили кінцівки. Дослідники з'ясували, що американці, які дивилися телевізійні новини 5 або 6 разів і продовжували дивитися новини по супутнику про цей інцидент, через кілька місяців проявляли сильніші травматичні реакції, ніж ті, хто був у натовпі на марафоні і бачили, як це сталося. Але це ми не говоримо про людей, які отримали поранення. Це зовсім інша історія. Одним із пояснень цього може бути те, що якщо ми дивимося на зображення на знімках здалеку, то ми бачимо дуже близький кадр. Тож ви не можете побачити місця, де немає такої напруги. Ви не можете побачити час, коли люди розслаблені та продовжують жити своїм життям, тому що ви бачите тільки найекстремальніші фрагменти. Саме цим можна частково пояснити, чому, можливо, деякі українці, які живуть за межами України, мають таке потужне відчуття безпорадності. І це роз'їдає зсередини. Це токсично.
Про це я дійсно хотіла б запитати. Можливо, це прозвучить надто пізно для тебе чи аудиторії, але чи можеш ти пояснити підхід DART-центру журналістики травм? Що ви насправді робите? DART-центр розпочав свою роботу 25 років тому, спочатку в Америці, а потім поширився на європейські країни та Австралію. Основною проблемою, з якою стикаються журналісти 25 років тому, і яка все ще залишається і зараз, була думка, що журналісти якимось чином емоційно куленепробивні, що вони начебто супероб'єктивні. Ви можете розповідати про людські страждання, це може бути злочин, війна або складні делікатні теми, як от жорстоке поводження з дітьми. І це вас не зачепить. Існувала думка про те, що репортери були начебто ідеальними записуючими машинами. Повернемося трохи назад. Першим поштовхом до нашої роботи стало те, що ми помітили, що журналісти не обов'язково мають навички вести розмови з людьми на чутливі теми. Журналісти дуже вправно спілкуються з впливовими людьми, людьми, які розуміють правила гри. Вони розуміють, що якщо вони говорять речі певним чином, то це буде надруковано та опубліковано. Вони мають усі ці засоби захисту при спілкуванні з політиками та бізнесменами. Але щоб говорити з жертвою злочину, з кимось, хто втратив дитину, потрібен зовсім інший набір навичок. Їх ви повинні відпрацювати таким чином, щоб зробити цю розмову безпечною для вашого спікера. Тому виник великий інтерес у багатьох журналістів, які писали на такі теми протягом 20-30 років. Вони намагалися зрозуміти, як поділитися хорошим досвідом і як зрозуміти, які навички їм необхідні. Вони почали спілкуватися з клінічними психологами. Вони запитували у них, що б вони зробили, як говорили з кимось так, щоб була найменша ймовірність завдати шкоди. Це все підсвітили і стало зрозумілим, що журналісти та режисери просто не були належним чином навчені. Їм не давали базової підготовки, яка їм потрібна. Якщо ви збираєтесь виконувати своє перше завдання, щоб зробити репортаж про футбольний матч, то жоден редактор ніколи не відправить молодого журналіста, який нічого не знає про футбол і не розуміє правил гри. Але журналістів постійно відправляли з спільноти, які зазнавали різних травм, без жодного розуміння, що таке травматичні реакції та як люди можуть почуватися під час інтерв'ю. Тож ми підходимо до ширшого питання. Якщо хтось хоче справді добре інтерв'ювати тих, хто вижив, то одна з найкорисніших речей, яку можна навчити робити, це розпізнавати власні реакції на стрес. Отже, щоб поставити гарні запитання, потрібно подумати про людину чи зрозуміти, що вона може відчувати. Якщо ви з будь-якої причини по-справжньому розсердитесь на своїх співрозмовників, і це може бути щось досить незначне, ви можете брати інтерв'ю в когось, хто просто нагадає вам родича, який вам не подобається, і потім ці речі можуть збільшитися, вплинути на динаміку розмови, і все може піти не так. Ще одна причина, через яку все може провалитися, полягає в тому, що для того, щоб справді зрозуміти, що відбувається в чиємусь житті, ви повинні бути готові прокласти міст зв'язку із цією людиною. Це як міст емпатії. Отже, коли хтось говорить про щось, що певною мірою дуже засмучує, журналіст чи режисер, який бере інтерв'ю, має бути готовим пройти через міст і спробувати побачити все очима іншої людини. Тоді вас може охопити багато почуттів чужої людини. Почуття провини, сорому та гніву можуть перекинутися через цей міст і іноді і підсвідомо. Пам'ятаю, як багато років тому брав інтерв'ю у людей для проєкту про події в Хіросімі. Після одного інтерв'ю я відчув таке нищівне почуття сорому, на кшталт особистого сорому. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, що відбувається. Але людина, у якої я брав інтерв'ю того ранку, мала справді сильні відчуття особистого сорому. І я підхопив його, навіть не помічаючи цього. Клінічні психологи, які працюють з постраждалими, зрозуміли, що для того, щоб залишитися ефективним та мати певний простір, щоб по-справжньому слухати когось і чітко їх бачити, часто дуже важливим є вміти розрізняти власні почуття від почуттів іншої людини. Хтось на когось розізлився. Це через те, що ця людина жахлива? Або тому, що я просто злюся? Це цікаво. Чому я злюся? Можливо, ця злість не зовсім є помічною у цьому інтерв'ю. Тоді що мені потрібно зробити, щоб скинути свої налаштування та знову дійсно побачити іншу людину? Ми не зможемо перерахувати всі практики DART-центру,
Ті, кому це буде цікавим, журналістам або документаторам воєнних злочинів, правозахисникам, я знаю, що серед наших слухачів таке є, ви можете зайти на сторінку Дар-центру і побачити там різноманітні матеріали, перекладені українською та іншими мовами. Але я все-таки хотіла попросити роз'яснити базові речі. Чому ці знання можуть бути корисними не лише журналістам? Коли ми започатковували The Reckoning Project, ти тренував нашу команду тут в Києві в перші місяці повномасштабного вторгнення. Ми розпочали з базових практик. Наприклад, коли дослідник говорить зі свідком, то повинен потурбуватися, щоб людина мала безпечний простір для такої розмови, мала відчуття контролю, що вона може цю розмову будь-коли зупинити. Людина сама контролює, коли їй говорити, і вона вправі сказати, що не хоче продовжувати говорити, може зупинитися. При цьому дослідник, журналіст має не поспішати, не квапитися, щоб раптом не виникла ситуація, що треба перерватися саме тоді, коли людина почала говорити про найболючіші. Журналіста в такій ситуації не має смикати редактор. Розмову з потерпілим не можна обірвати через якісь подібні буденні причини. Або, наприклад, не можна завершувати інтерв'ю чи розмову на чомусь надзвичайно травмуючому. Потрібно повернути людину до моменту тут і зараз. Я перерахувала дещо і прошу тебе дати певні загальні рекомендації слухачам. Досить чимало з нас мають друзів, членів родини, когось, хто не хоче говорити про те, що чоловік служить, як тяжко з цим, про якісь власні переживання. У людей є близькі, які, можливо, пережили травматичний досвід. Наприклад, батько моєї колеги потрапив в епіцентр вибуху. Як журналісти, ми виконуємо свою роботу, але в суспільстві є чимало людей, які просто не знають, як краще ставити ці запитання колегам, родичам, навіть і не під час інтерв'ю. Занадто багато з нас в певний момент потребують поговорити з кимось, хто переживає травму. Може, це сусід, може, близький чи далекий родич. Що це за базові речі? Одна з речей, яку журналіст намагається зробити, це отримати інформацію. Коли ми говоримо про журналістів, ця головна ідея в тому, що це відрізняється від інтерв'ю з політиками. Коли ви спілкуєтеся з тими, хто вижив, варто подумати про укладення певного контракту, основи для співпраці. Приміром, треба дуже чітко пояснити, що ми будемо робити з отриманою інформацією, чому ми ставимо такі питання, що людям не потрібно говорити те, про що вони не хочуть говорити. А потім просто треба слухати. Ти зробила чудовий виклад деяких технік. Але найфундаментальнішим є те, як зробити так, щоб людина почувалася в безпеці, коли ви з нею розмовляєте. Найпростіший спосіб навчитися добре слухати – це створити простір, де людина хоче говорити. Вони можуть добровільно надати інформацію і знають, що їх поважатимуть. Коли мова заходить про друзів і про родичів, це інша позиція, не та сама, щоб бути журналістом. Але також діє той самий принцип, що ми не повинні намагатися змусити людей говорити. Іноді ми можемо дивитися на когось і думати, що ця людина має виговоритися. Нам потрібно, начебто, знаєте, по-справжньому поговорити, бо інакше це залишиться всередині них, це їх зведе з розуму, тому їм потрібно висловити свої почуття. Але деякі люди вважають за краще не говорити. Тому це завжди має бути вибір людини, що, на мою думку, може бути помічним в ситуації з другом чи колегою. Це зробити все можливе, щоб вибудувати почуття довіри, щоб, коли ми з'явимося у їхньому житті, вони знали б, що ми можемо бути поруч з ними. Часто, якщо ми можемо побудувати довірливі стосунки та приділити всьому час, люди будуть говорити, коли їм буде потрібно. Але це ще не вся історія. Можуть бути моменти, коли ми хвилюємося за когось через те, що вони насправді не піклуються про себе. Тоді нам потрібно поговорити, щоб глибше зрозуміти, що відбувається. Але ми, можливо, можемо провести набагато більш результативну розмову, коли говоримо так. Я помітив, що останнім часом ти виглядаєш трохи розсіяним. З тобою все гаразд? Не як справи, тому що відразу можемо отримати відповідь «зі мною все гаразд», але запитати, чи ти в порядку. Потім зрозуміти, що людина хоче сказати з цього приводу. Одна з речей, які не приносять користі, це поспішати і намагатися все взяти на себе та владнати все за людину. Наприклад, якби я працював з журналістом, який насправді почувався недобре, і йому було б важко зосередитись, я міг би запитати щось на кшталт «Що сталося? Що ви робили востаннє, що так себе почуваєте?» Тож, знову ж таки, повертаємо людину до її існуючих інтересів, до того, що вона вже знає.
Коли ми дуже стресуємо і трохи втратили контроль, ми часто забуваємо, що добре для нас самих. Але якщо говоримо людині, що вона повинна робити, а що ні, то це лише позбавляє її контролю над власним життям. Тому завжди ставте собі питання, що ви можете зробити, щоб людина почувалася більш цільною. Ми справді перебуваємо в ненормальній ситуації. Ймовірність, що ти не спитав когось, як справи, ти в порядку, а виявиться, що ця людина жила в будинку, в який влучили сьогодні, надто висока. В моєму колі є люди, які потрапляли в незручну ситуацію, коли ти даєш завдання колезі вранці, але не знаєш, що в його двір пролетіла ракета. Тому я прошу тебе окреслити певні речі, які, скажімо, краще не робити. Наприклад, не питати в ліфті, який швидко їде, бо це буде просто недоречно. Виникають такі делікатні ситуації. Нещодавно мала розмову з колегою, вона розказувала, як у вихідний день її друг, який втратив своїх близьких, проходив певну терапію. Йому було важливо не обговорювати якісь складні питання, але він опинився в кімнаті з її родичем, який пережив травматичний досвід нещодавно і хотів виговоритись. Їх було троє. Це була неформальна обстановка у вихідний день. Але вона не знала, що робити, бо одній людині потрібно виговоритися, а іншій, певно, говорити не варто. Тож я запитую, можливо, про такі дрібні деталі, де ти просто не знаєш, як поводитися. Дійсно, часом навпаки, треба людину розпитати, бо ми живемо в суспільстві, де багато людей можуть навіть і не почати поговорити про свою травму з колегами, родиною, друзями. Я все ще думаю, що розмова може бути справді корисною для людей. Тож, не зрозумійте мене неправильно, питання в тому, як зробити так, щоб це було корисно. Коли ми говоримо про соціальну підтримку, часто про соціальну підтримку не обов'язково говорити. Це може бути робота з людьми, перебування в їхньому житті, щоб вони відчували себе в безпеці через близькість поряд з вами. Багато українців матимуть такий досвід, коли, можливо, десь іде обстріл, а потім вони сідають в машину, їдуть і почуваються безпечніше. Це не тільки тому, що вони поїхали звідти, а тому, що вони тепер фізично поруч з кимось. Це відчуття розслаблення, тому що ми соціальні тварини, і нам подобається бути з людьми. Тож соціальна підтримка – це не просто розмови. Це важливо проговорити. Ви розмовляєте з бійцями в армії, берете в них інтерв'ю, або ви самі в армії та спілкуєтесь з вашими побратимами. Можливо, хтось не захоче відкриватися перед іншими бійцями, тому що у них є робота, яку потрібно виконувати, і вони мають офіційну посаду. Тому знайти простір або місце, де людина зможе відчути себе природньою поза службовим контекстом – це одна річ. Якщо ви керівник або менеджер, який говорить усім у редакції, або будь-якій іншій компанії, щоб людина зайшла до нього в кабінет зараз, то це не найкращий спосіб це зробити. Ви б хотіли, щоб ця людина хотіла відчувати, що у неї є певна приватність і простір, де її можуть розглядати як особистість. Це одне. Не впевнений, що повністю відповідаю на твоє запитання. Це частково через те, що це індивідуальні випадки, і узагальнювати дуже складно. Але я вважаю, що найголовніше – це бажання бачити і приймати іншу людину як особистість. В цьому є сенс. Це схоже на те, щоб ставитися до людей як до складних особистостей, не розглядати їх лише як проблему, якими б проблемними вони не були, а сприймати їх як тих, хто мав дуже багато різного іншого досвіду. Є ще одна річ щодо важливості визнання людини у робочому контексті. Ви можете надати людям більше відчуття безпеки, коли спочатку ви визнаєте їх вклад в роботу, а потім кажете: «Слухай, я помітив, що ти зазвичай справді чудово робиш це. Я трохи стурбований, тому що я помітив, що останні кілька тижнів ти не міг зосередитись, і ти трохи був незібраним. Мені цікаво, чи щось відбувається в тебе? Чи можемо ми про це поговорити?» Важливо подумати про те, щоб перед цією розмовою щось зробити, щоб твій колега почувався впевненіше. Ще одна річ, яку я навчилася від вас. Йдеться про те, як цінувати і просто визнавати досвід людини. Не намагатися нормалізувати це, применшувати. Бо інколи люди можуть схибити. Приміром, я маю близького друга, якого я могла б спитати, як у нього справи, і на це він би міг відповісти, що з життя пішов його колега. Його друг загинув на передовій. А я можу просто сказати:
все гаразд, але не все гаразд. Я можу сказати мої співчуття, але, здається, цього недостатньо. Як найкраще відповісти людині, яка повідомила тобі щось трагічне, що все налагодиться? Але це не так. Хотілося б якось сказати, що потрібно йти далі. Але як зробити це, щоб не знецінити втрату? Гарне питання. Я б трохи його перефразував і запитав, що може піти не так в подібній ситуації? Найбільша помилка – це не те, що ми говоримо щось дурне, що не зовсім працює або не зовсім відповідає ситуації. Для більшості людей, які втратили когось із близьких, що б ми не говорили, звучить трохи смішно. Це якось не має сенсу. У нас є всі ці шаблонні способи говорити на кшталт «я співчуваю вашій втраті» тощо. Бути незграбним – не найбільша небезпека. Найбільша небезпека полягає у відсутності вас поряд з цією людиною. Наприклад, ми зніяковіли, розгубилися, не знаємо, що сказати, тому віддаляємося і не виходимо на зв'язок з людиною. Ми залишаємо велику тишу по собі і нічого не говоримо. Щоб це не було, можна просто сказати: «Слухай, я тут, біля тебе. Якщо тобі щось знадобиться, просто зв'яжися зі мною». Тож, насправді, найнебезпечнішим є те, що ми занадто боїмося своїх слів. А потім виявляється, що ми випадково караємо людей своєю мовчанкою, тому що ми налякані, ми можемо завдати труднощів іншій людині. Тобто, замість того, щоб надто перейматися, як саме відповісти на повідомлення в WhatsApp-і, і замість того, щоб не знати, як відреагувати і залишити це повідомлення без відповіді, краще написати хоча б щось і продовжити розмову, аніж залишити цю незручну паузу. Саме так. Іноді ми можемо знайти найкраще виправдання, що ми сильно боїмося сказати щось неправильно, і через це може з'явитися прірва між людьми. Виникати психологічні труднощі в подальшому спілкуванні. Хоча можна сказати натомість щось дуже просте. Наприклад, «Я тут, якщо я тобі потрібен». «Що тобі зараз потрібно? Що було б добре для тебе? Ти можеш не знати і не треба відповідати мені зараз, але я хочу, щоб ти знала, що я, як твій друг, поряд з тобою. Просто зв'яжися зі мною, коли будеш потребувати чогось. Я напишу тобі через день-два, аби дізнатися, як ти та чого потребуєш». І просто робити подібні речі. Можливо, якщо в когось є сім'я і вони мають проблеми з приготуванням їжі, то просто принесіть їм ту їжу. Це дуже прості речі, які можуть бути справді корисними. Нещодавно я була на великій міжнародній конференції, де виступали глави держав, президент. І там була розмова трьох полковників, не генералів, а вищих військових командирів, командирів бригад. Йшлося про ситуацію на передовій, вони активно брали участь на полі бою. Окрім того, вони виглядали такими великими, сильними чоловіками. Те, що вони говорили про ситуацію на фронті, вражало. На останніх хвилинах розмови їх запитали про те, чого бракує. Вони говорили про зброю і час. І один з командирів, кремезний, сильний, міцний чоловік, дуже простими словами пояснював стратегію. Він говорив про тиранію часу. «Нам бракує часу, наші хлопці гинуть». І на цих словах він почав плакати. Він намагався не показувати своїх сліз. Але всі це помітили. Для мене це була потужна демонстрація його внутрішньої сили. Сили українських військових, які, маючи високе звання на великій міжнародній конференції, піклуються про своїх солдат, не соромляться своїх почуттів і болю за їхню втрату. Це була найпотужніша мить всього заходу. Як журналіст, я скажу, що в нас є традиція сказати такі ситуації: «Не плач». А це ніби присоромлювати людину, ніби соромитися сліз. Звичайно, цей полковник не хотів плакати. Йому це не вдалося. Але це було так щиро, так важливо, чому він плакав. Це було суттю всього, що ми переживаємо. В цьому була його сила, сила історії, ті сльози в його очах. Але коли ми розмовляємо з людьми, які плачуть, не знаємо, як дати раду сльозам. Зазвичай в таких ситуаціях я посилалася на попередній досвід. І зараз я завжди зможу сказати, я чула, як генерали і полковники плачуть, тож не соромтеся, це окей. Але загалом, як з цим бути? Що б ти порадив, як поводитися з людьми, які плачуть під час розмов? Як дати простір? Ти не хочеш, щоб вони продовжували плакати, треба заспокоїти, але й не зупиняти. Перше – це прийняття, чи не так? Ми можемо почувати себе ніяково, смикатися, швидко говорити щось на кшталт «я зараз вимкну камеру» або
надто поспішати дати людині серветки, але справа у певному прийнятті. В обох прикладах людини, у якої ви берете інтерв'ю, а також генерала, сталося те, що хтось проявив себе багатовимірною повноцінною людиною, який або небайдуже та дійсно турбується про своїх солдат, або у випадку особи, у якої ви берете інтерв'ю, їй не все рівно на тих, про кого вона розповідає. Отже, плач є ознакою того, що хтось про когось піклується. Це перше. По-друге, дуже часто в таких ситуаціях люди плачуть лише тоді, коли почувають себе безпечніше. Можливо, ти помітила, що це часто трапляється наприкінці розмови або наприкінці великої справи, яку вони мають зробити, коли герої вже почуваються в певній безпеці з людьми, з якими розмовляють. І вони можуть вже почати плакати. І тому, можливо, якщо це сталося під час інтерв'ю, то можна сказати, що б ти хотів зробити? Хочеш припинити? Ми можемо продовжити розмову. Тобі щось потрібно? Склянка води. Але якщо я приймаю ситуацію, то я схвалюю всі емоції, які виникають. Але може іноді статися, що хтось повністю втрачає контроль, і це вже інша справа. Але здебільшого, коли люди плачуть, це справді відображення того, що вони дійсно перебувають там, про що вони намагаються розказати. І це для них є реальністю і резонує в них, що дуже цінно. Ще один урок, який я засвоїла у Дарт-центрі під час нашої розмови. І навіть кількох, які стосувалися сприйняття часу. Минулого, теперішнього, майбутнього. Можливо, я про це так багато не думала, але коли ми писали інтерв'ю після 14-15 років, пам'ятаю, що ви радили завершувати інтерв'ю планами на майбутнє. Але треба зрозуміти, що зараз в Україні людей про майбутнє краще не питати. Вони не знають, яким воно буде. Тому ми перефразували питання, і воно стосується не майбутнього, а кількох наступних годин. Що ви робитимете сьогодні ввечері, завтра зранку? І тепер, навіть коли я випадково зустрічаю людину, яка щось переживає, я ніколи не буду говорити з нею про якісь плани на майбутнє. Я спитаю, а що ви приготуєте на вечерю, а хто живе в вашому домі, а ви на метро поїдете чи підете пішки, а де ви живете, а як будете добиратися? Чесно кажучи, це не те, що мене дуже цікавить як журналіста, вони не мають значення, але це повертає людину сюди і зараз. І навіть якщо це коротка взаємодія, то варто дозволити людям описувати сьогодення і ось такі речі. Ця порада була дуже-дуже корисною, але твої рекомендації колись стосувалися фактів з минулого. Раніше радили питати людей про попередній досвід, життя, щоб вони ніби підпустили себе до себе. Але на цій війні, коли ти запитуєш людей про те, що відбувалося з ними раніше, про їхнє минуле, вони починають плакати одразу, надломлюватися, бо минулого більше не існує, і воно зруйноване. Наприклад, того басейну, де мама вчила плавати. Його просто немає. Тож, насправді, ніби недоречно говорити ані про минуле, ані про майбутнє. Ми можемо говорити лише про сьогодні. Але, можливо, ти мене виправиш? Як з цим бути? Ми говорили про це раніше. Найпростішим способом це можна описати з точки зору того, як ми ведемо ці розмови. Це, насправді, питання пошуку теми розмови, які я не можу сказати, що дуже безпечні, але безпечніші, ніж основна тема. Про головне, що є менш безпечним, розмова про насильство та що сталося, ми говоримо всередині інтерв'ю. А потім нам треба знайти щось безпечніше для розмови, що має сенс для людини. Отже, якщо ви опинились у такій спільноті, то можете розпочати розмову з дуже буденних, простих запитань на кшталт «Яка у вас вода?». Так, ви можете почати розмову з питань про воду. Що доступно в цій спільноті? Який тут ходить транспорт? Тобто практичні, прості питання, над якими люди думають весь час. Це не перевантажує їх, тому що в них немає великого емоційного наповнення. А потім, під час розмови, ви починаєте будувати свої інтерв'ю навколо дня, коли прибули росіяни, або жахливих подій, які з ними сталися. Як ти і сказала в кінці інтерв'ю, очевидно, небезпечно говорити про це, тому що це може викликати багато емоцій. Всередині через пережитий досвід. Тому нам треба намагатися завершити розмову та втримати її в руслі поточних справ, які ти згадала. Наприклад, що ви збираєтесь робити сьогодні ввечері? Треба повернути їх в місце, яке не має стосунку до найгірших речей, які з ними сталися.
Є колега, який дуже захоплюється поняттям вторинної травми, травми другого чи третього покоління. Ми дізналися, що діти і онуки тих, хто пережив Голокост, можуть бути травмованими, хоча особисто цього не переживали. Для нас, можливо, зараз це не зовсім зрозуміло, як це працює, чи можеш пояснити цей феномен. Тож, одна річ полягає в тому, що стосується потреб дітей. Їм потрібен якийсь безпечний простір у їхньому житті, зв'язок із важливими дорослими, які піклуються про них. Одна з проблем зараз полягає в тому, що всі дуже відволікаються на багато речей. Створити безпечне середовище для своїх дітей є великою проблемою. Люди є дуже винахідливими і намагаються це зробити. Але якщо ми згадаємо, наприклад, про те, що сталося під час Другої світової війни, то багато людей після пережитого досвіду хотіли б, щоб їхні діти почувалися в безпеці і хотіли їх захистити. Тому вони не говорили про те, що відбувалося під час війни. Насправді, діти не знали, що пережили тато чи мама. Але, незважаючи на це, діти ростуть у суспільстві, в якому багато фільмів про війну, програм по телебаченню і всякого такого. Вони починають ніби намагатися вгадати та заповнити самостійно ці прогалини. Іноді ці намагання можуть бути абсолютно марними. Іноді після війн дорослі знаходять спосіб спілкування дітьми всередині сім'ї, який допомагає дитині заповнити деякі з цих прогалин. Я не впевнений, що поясню це дуже чітко, тому що дуже важко описати, як іноді цей досвід непомітно передається з покоління в покоління. Одна з визначальних речей полягає в тому, що після Другої світової війни було багато батьків, які мали тяжкий досвід війни, мали багато гніву, багато важких емоцій всередині себе, і вони не мали можливості пропрацювати їх. Найбільше допомогло б їхнім дітям, якби батьки мали можливість впоратися з деякими з цих речей. Коли закінчується війна, з такими речами, як посттравматичний стресовий розлад, легше впоратися. Наразі багато людей мають багато важких, неоднозначних реакцій. Коли бої нарешті закінчаться, ці реакції природним чином зникнуть. Але деякі люди все ще будуть мати травми, і їм доведеться пройти довгий шлях, щоб впоратися з цим. Це той пункт, про який, насправді, українське суспільство має задуматися вже зараз щодо забезпечення лікуванням і так далі. Я б завершила нашу розмову кількома досить короткими питаннями на ширшу тему піклування про себе. Говорила б про базове. Сьогодні, коли я відповідаю на питання міжнародних політологів про майбутнє України і завершення війни, зазвичай кажу, що відповідь будь-якого українця залежить від того, чи виспалась людина цієї ночі. Якщо у вас вночі гуділа сирена, вас розбудили, ймовірно, ви будете дуже негативно налаштовані та песимістичні. Якщо виспалося добре, можливо, будете оптимістичнішими. Те, як я відповідатиму на політичні питання, насправді залежить від мого стану. Можна багато розповідати про те, які симптоми виникають, коли ви відчуваєте занепокоєння. Але з нашого спілкування зрозуміло, що я не та людина, яка адекватно піклується про свій фізичний стан. Я перевтомлююсь, недосипаю, погано харчуюся. Але насправді якоїсь дисципліни я дотримуюся. Особливо, коли я знаю, що мені треба пропрацювати з чимось складним, їхати в небезпечне місце, поговорити з кимось, хто пережив жахливі речі, мені потрібно, певно, краще виспатися. Інакше я емоційно не впораюся з цим належним чином. І це була одна з твоїх головних порад, до якої я ставлюся зараз як до робочої дисципліни. Знаю, що перед складним завданням можу бути просто фізично непридатною, і з мого боку це безвідповідально по відношенню до людей, з якими я спілкуватимуся. Тому я зараз краще розумію, коли потрібна ще година відпочинку, і я можу дозволити собі не сидіти за ноутбуком. Цю годину треба поспати, бо я інакше не витягну. Тож, що ще це може бути? Які сигнали мають змушувати нас задумуватися про те, що треба піклуватися про себе? Як пов'язане це емоційне і фізичне? Якщо говорити про речі, про які варто хвилюватися, то я б виокремив один момент. Переживання, тривога, страх, почуття провини протягом певного періоду або всі інші емоції, які виникають у цей час, є природніми реакціями. Людям доведеться пройти через них. Але коли вони заважають вашій спроможності хоч якось функціонувати та взаємодіяти з іншими людьми у спосіб, який стає дедалі передбачуванішим, і не просто час від часу, а завжди, приміром, їм важко спілкуватися з колегами,
вони не хочуть залишати будинок, то це тривожні дзвіночки. Також до них відносяться стани, коли люди почуваються дуже пригніченими та дуже песимістичними. Їм важко бути позитивними. Ти пригадала, що в деякі дні ти справді налаштована дуже негативно, тому що ти не мала нормального сну, а в інші дні ти у піднесеному настрої, тому що виспалася, і це нормально. А якби ти завжди відчувала негатив, то це було б свого роду попереджувальним сигналом. Тоді слід думати про те, як ми можемо регулювати свій дістрес, що насправді приблизно нагадує спробу зменшити гучність радіо. Ми не можемо позбутися цього за допомогою чарівної палички і раптом зробити так, щоб всі страждання зникли і все було гаразд. Тоді, можливо, нам треба визнати, наприклад, що я дійсно не зосереджений сьогодні. Можливо, це тому, що я просто не займався фізичними вправами або не спав. Можливо, якщо я спробую це змінити, то це допоможе. Таким чином, треба приділити увагу своєму фізичному тілу. Сон – це велика проблема через повітряні тривоги та ракетні удари. Іноді можуть бути корисними в цьому питанні, якщо люди навчаться техніці дихальних вправ. Коли ми не спимо, то ми можемо в стані недосипу належним чином виконувати вправи на глибоке дихання та щось на кшталт того, що називається розслабленням м'язів. Це насправді не замінить повноцінний сон, але це набагато краще, ніж нічого. Ти працюєш з багатьма людьми і спеціалізуєшся на травмі вже 18 років. Але ти дуже відданий Україні, спілкуєшся з багатьма людьми тут. ДАР-центр журналістики травми робить чудову роботу, проводить тренінги для журналістів, говорить з ними. Ви берете участь в багатьох заходах, ви приймаєте наш досвід. Тож, можливо, ти завершив розмову тим, чого нового ти навчився тут в Україні. Що б ти порадив на цьому етапі війни твоїм українським колегам, таким людям, як ви? Я люблю приїжджати в Україну. Я був тут навіть не знаю скільки разів, мабуть 12 чи 13. Гадаю, що це мій шостий візит після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку розповім тобі, чого я навчився в Україні, а потім, можливо, дам якісь рекомендації. Тут я бачу дивовижну здатність вихоплювати з життя певні речі та експериментувати з ними, пробувати щось нове. Це як неймовірна репетиція. Вчора ввечері я розмовляв з другом, і ми говорили про одну молоду українську журналістку. Я не буду називати цю людину, але вона зробила вже стільки цікавих речей, і я просто подумав, вау, як вона змогла зробити стільки цікавих речей? Тобто тут існує певна енергія та здатність до експериментів. Це частково проявляється і в тому, як українське суспільство відреагувало у військовому плані на цього величезного агресора, впровадивши нові підходи. Ми рухаємося дуже швидко, але це все ще пов'язано з бажанням пробувати щось нове. Це також те, про що ми говорили, коли згадували про стійкість. Це видно не лише з точки зору розробки нових технологій, але й проведення експериментів із власною особистістю. Наприклад, можливо, я міг би спробувати впровадити у своє щоденне життя щось нове. Якщо я справді тривожусь, то може мені допоможе, якщо я викладу на аркуші паперу свої хвилювання? А може це не для мене? Можливо, мені потрібно щось зробити інше. Можливо, мені потрібно поговорити з людьми. Тож, мати внутрішній запал експериментувати в нашому власному житті справді важливо. Ще одна річ, яку я можу запропонувати, стосується того, як ми говоримо про війну. Погляд на життя може стати дуже чорно-білим та контрастним. Адже ви можете говорити виключно про війну, та тоді переключаєтеся на розмови не про неї, щось про мир чи особисте життя, будь-що. Якщо ми дивимося на цей час, це час дуже неоднозначного досвіду. Наприклад, люди можуть бути журналістами, які записують інтерв'ю із жертвами та постраждалими. Коли репортери розповідають про життя цих людей, то вони не просто описують виключно жахливі речі, які з тими сталися, що є безперечно важливою частиною історії. Але вони також певною мірою пишуть в своїх матеріалах про те, як вцілі люди пробують щось нове в своєму житті, щоб покращити власну ситуацію та стан свого оточення. Не буду узагальнювати, але ми часто чуємо від українців, що вони не усвідомлювали, наскільки хорошим було їхнє життя до війни. Часто люди кажуть щось на кшталт. Тепер я ціную цю мить, коли можу заварити каву вранці. Я мав дуже гарне життя. Раніше мені здавалося, що українці постійно нарікають, постійно скаржаться. Але зараз я чую частіше, що от людина випила горнятко кави, і вона дуже цінує цей момент, бо це ознака нормальності.
Так, є певна туга через те, що ви почали цінувати певні речі тільки після того, як їх втратили. Але мені здається, що це не лише про втрату. Я бачу, як люди вчаться любити певні речі, цінувати їх, цінувати людей довкола. Це схоже на процес переживання втрати. Ви начебто починаєте цінувати те, що маєте зараз, бо ви не знаєте, можливо, його вже не буде в майбутньому. І ось ви цінуєте цю людину, цю річ, сьогодні. Це точно. Ці дрібні моменти радості я вважаю дійсно важливими. Я спілкувався із психологом, який працює з колишніми заручниками і людьми, які потрапляли в різні складні ситуації в міжнародному контексті. Люди з таким важким досвідом розповідають про жахливі речі, що з ними трапилося. У них забрали все. Не всі, але дехто з них вважає дуже помічним поєднувати це з радістю від життя і казати під час терапії: «Вони могли позбавити мене чогось у минулому, але вони не можуть забрати від мене те, що я відчуваю зараз. Гарних речей на кшталт горнятка кави чи відчуття зв'язку із друзями, що завгодно. Я зараз це маю, а у людини, яка тримала мене в заручниках, цього немає». Тож це щось на зразок того, як бути у набагато кращому становищі за свого переслідувача. Я не встигла сказати тобі, що назва нашого подкасту «Коли все має значення». І все, про що ми говорили, дійсно має значення, є дуже важливим. Тож я вдячна за цю розмову. Є і маленькі речі, і об'ємні поняття. Але я дуже хочу сподіватися, що те, що ми обговорили сьогодні, може бути корисним для багатьох. Дякую. Це дійсно чудова нагода повернутися в Україну і мати можливість спілкуватися з людьми тут. Дякую.